От такі тваринки-половинки у нас від видавничого дому «Школа». Перше враження моє. О май гад! Думаю, що це таке? Як довго може прослужити книга, яка отут має такий блокнот-штучки? Пише видавництво, що це розвивальна гра з рухомими елементами для того, щоб дорослі читали дітям. Потрібно дітей ознайомити з кожним звіром, розказати, що ми про них знаємо, а тоді створити тварин міксів, наприклад, зебродил, слоноріг, акулев. Тут просто офігенні вірші. Насправді, це, мабуть, Василь Федієнко писав ті вірші. Дуже влучні слова, нема таких банальних рим, гарний такий ритм в цього вірша. Супер, мені дуже подобається. Сама тварючка намальована на якомусь одному фоні кольоровому. І потім дитинка, якщо вона, наприклад, не розуміє, де чий верх, де чий низ, вона може просто шукати по кольору і складати. Насправді, я навіть сама почерпнула з цієї книги багато всяких цікавинок. Наприклад, фламінго має рожевий колір, бо їсть рожевих рачків, що живуть у мулі. Стоїть на одній нозі, щоб друга не мерзла. Юсточку, давай ми будемо складати справжніх тварин, а ти будеш казати, хто це. Дивись, хто це? Жираф. Жираф, так. А знайди, будь ласка, жирафа ноги. Де жирафа ноги? Оце може жирафа ноги? Тут. Оце ноги жирафа? Це. Точно? Точно. Точно, добре. А жираф має довгу шию? Так. Угу. І виявляється, він стає на коліна, щоб поїсти. Хто це? Хижак такий зелений. Крокодил. Виявляється, крокодили не їдять пташок, які їм чистять зубки. Це хто? Слон? Що слон робить? Миється? Ти показуєш, що він на спинку собі лиє? То кажи, поливає воду на спинку. Ото і спинку. То якийсь нас вийшов слонит. Хто це? Хто це? Кит, так, кит, великий такий савець, як риба, так? Він пускає такий фонтан. То його ноги? Ні, це не його ноги, треба шукати його ноги. Це його ноги? А це його ноги? Ні. А це його ноги? Ні. А це його ноги? Ні. І це теж не його ноги? Його? Це. Хто це, зебра? Зебри ноги, так? Великий рот, великий апетит. Природно в мене чималий живіт. В річках або озерах я живу. Вночі на бережечку їм траву. Я дуже добре плаваю, пірнаю. І під водою я по дну гуляю. Я свій хоч на землі, хоч в глибині. Ну, правда ж, поталанило мені. Хто то? Бегемот допоміг нам з чищенням зубів. Юстина відкриває так само рот широко, як і він. Я не знала, хто це. Тут пише, що він і не барс, і не тигр, і не ягуар. Хто це такий? А виявляється, отут в кінці написано всіх звірів, навіть по порядку. Носоріг має на носі що? Що це таке? Що він має на носі? Він має ріг. Ріг. Покажи, де він має ріг? Ось тут має ріг. Пелікан тримає в роті, в дзьобі що? Рибка. Виявляється, довжина дзьоба пелікана до пів метра. Уявляєте собі, він за день кілограм риби з'їдає. Як цього звіра звати? Лев. Лев, правильно. Читати. Ще читати. Читати. Може бути під водою 2 години, при цьому пірнає майже на кілометр у глибину. Читати. Ти хочеш ще читати? Так. Порахуй гарно. О! 4, де ти там бачиш? Тут акула. Це не акула, доця, це кит. Ні. Ні, не його ноги. Давай далі. Ні, тут коня. Ні. Ні. Тут тачко. Я думаю, що коли Юстя буде старшою, то це буде дійсно класна гра, тому що вона вже дійсно зможе придумувати своїх уявних тварин, і там пише, що можна зробити 200 комбінацій. Наразі... Бегемот. Наразі вона пробує сама щось комбінувати, шукати, де чиї ноги, і ну, поки їй ще трошки... Зебра, молодець. Поки їй ще важко, в принципі, але загалом її ця книжка забавляє на довгий час. Зебри ноги, правильно. Тобто вона може сама собі так от сидіти і також собі щось вибирати, бавитися.
Вона гарно з нею поводиться, нічого не порвала, гарно гортає гарненько. Деколи то горила, а деколи бере таку от собі таку. Отак робить сама. Так, подібної книги я ще не зустрічала. І тому я з певністю можу сказати, що нам ця книга дуже зайшла. Це серія «Африка». Рекомендовано для дітей 2 плюс років. Юстинці 1 рік і 10 місяців. Ось такі наші враження про книгу «Тваринки половинки». Якщо вам було цікаво і корисно, то не забувайте поставити лайк. Підписуйтеся, заходьте до нас на Facebook Мамуся і на блог Мамуся.com. Па-па! Помойте.